У студії з новинами ведучий Олександр Курта. Вітаю. Довічне позбавлення волі призначив суд трьом закарпатцям за вбивство двох громадян Індії та спробу вбивства третього іноземця. Про це вчора розповіла речниця прокуратури Закарпаття Марина Безега. За її словами, засуджені 24-річна жителька Перечинщини та двоє ужгородців віком 24 та 25 років. До вироку вони перебували під вартою. Нагадаю, двоє громадян Індії загинули у квітні 2016 року. На той час, після тривалого застілля, вони потерпілі міцно спали. Зловмисники нанесли їм множинні удари бруківкою, а потім завершили злочин, нанісши серію ударів ножем. Один з потерпілих вижив, він потім опізнав нападників. Зловмисників викрито було майже відразу, одного з них затримано буквально через 10 хвилин після вчинення злочину, двох інших затримано того ж дня при спробі покинути територію України. Обладнання для відділення інтенсивної терапії новонароджених отримали у вівторок у обласній дитячій лікарні у Мукачеві. Про це сказав директор лікарні Роман Шніцер. За його словами, обладнання передали за програмою транскордонного співробітництва між Україною, Угорщиною, Словаччиною та Румунією. Детальніше у сюжеті Оксани Ушакової. На сьомому місяці вагітності, вагою 800 грам, народилася донька в Алли Кузичко. Жінка розповідає, її дитина знаходилася у відділенні інтенсивної терапії 2 місяці. В неї була проблема з диханням, в неї не відкривалися нормально легені, ще не відкриті були. Були на апараті, на штучному. Я приходила кожні 3 години, я її бачила, ну, там капельниці були, кололи її. Так, щоб могла дитинка дихати. Зараз у відділенні інтенсивної терапії знаходиться 12 новонароджених, розповів завідувач відділення Аркадій Ольчедаївський. За його словами, відділення постійно потребує нове обладнання. Дефіцит є постійний, бо обладнання працює нон-стоп, в цілодобовому режимі, 24/7. Воно має великі амортизаційні втрати. І незважаючи на те, що щороку докупається якісь певні матеріали або апарати. Але все рівно це такий процес нескінченний, одні виходять з ладу. За програмою транскордонного співробітництва обласна дитяча лікарня отримала реанімаційний стіл, 4 відсмоктувачі та 2 інфузійні насоси, каже директор комунального підприємства Роман Шніцер. Це проект покращення неонатологічної допомоги безпосередньо в нас лікарні, враховуючи, що це є обласна лікарня, відповідно в Закарпатській області. Фінансування проекту 500 тисяч євро з боку Євросоюзу і 50 тисяч євро співфінансування з боку обласної ради. За словами Романа Шніцера, щорічно у відділенні інтенсивної терапії лікують близько 400 новонароджених. Оксана Ушакова, Віктор Пойда, новини на Суспільному. Колекцію з 34 металевих набійок для туристичних тростин зібрав ужгородець Володимир Бобков. За його словами, вони виготовлені на початку 20-го століття. На набійках зображені закарпатські міста, церкви та курорти. З колекціонером поспілкувався Андрій Андрусяк. Ужгородець Володимир Бобков займається колекціонуванням 30 років. Розповідає, найбільше його увагу привертають металеві набійки, випущені на Закарпатті в часи Австро-Угорщини та Чехословаччини. Творилася перша Чехословацька республіка. І тоді більш широкі верстви населення нівелювалось багатство і бідність. Трошки. І більш широкі верстви населення змогли вивчати свій край, вивчати історичні, культурні цінності, мандрувати. Мандруючи, кожен мав з собою якусь тростинку. Да? Відвідуючи свою туристичну палицю і те чи інше місце, лишати собі на згадку таку металеву пластинку, таку набік. Вона прибивалася до туристичної палиці 2 цвяхами. За словами Володимира Бобкова, в туристів, які подорожували Чехословаччиною, були тростини з набійками різних міст країни, в тому числі і з Карпатської Русі. У нас зараз є візитна картка, так? Ви приходите кудись, вам дають зразу візитну картку, кажуть, от дивіться, це от вам на згадку, якщо вам щось потрібно і так далі. Це своєрідно була візитна картка того чи іншого закладу. Цікавість цієї пластинки в чому полягає? Полягає в тому, що тут зафіксований певний історичний момент. Можна буде завжди подивитися, чи відповідає зараз нинішній стан того чи іншого, скажімо, закладу, чи відповідає він тому, який він був, скажімо, 100 чи 150 років тому. Володимир Бобков розповідає, поповнює свою колекцію, подорожуючи Словаччиною та Чехією. Андрій Андрусяк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.
Наразі це всі новини. Наступний випуск дивіться о 8:00.